У Кременчуці родина 16-річного хлопця Валентина Чурсіна просить небайдужих допомогти синові подолати рак. Діагноз – саркома Юінга. Встановили рік тому. За цей час підліток переніс операцію та численні курси хіміотерапії, але безрезультатно. Надію на одужання дали корейські медики, однак лікування дороге. Треба зібрати 21 тисячу доларів. Валентину 16. Рік тому в нього раптово почала боліти спина. Спочатку місцеві лікарі встановили діагноз остеохондроз. Однак вже за 4 місяці в Києві батьків приголомшили. У Валентина рак правої лопатки. Далі 6 блоків хіміотерапії та операції. Однак це не допомогло подолати хворобу. Коли ходить здоровий ребенок, а потім раз, щелчок, і життя переворачується. От він вчора ходив. А завтра сделали биопсию, это все выросло. Получается, врачи диагностировали то, что они более ничем нам помочь не смогут. Отправили нас домой на паллиативное лечение. Попри це, шанс на одужання дають у корейській клініці в Сеулі. Валентина чекають там вже більше тижня. Однак через брак коштів родина поїхати туди не може. Вартість курсу – 21 тисяча доларів. Корейские доктора считают, что стоит попробовать сменить протокол лечения. Приглашение было на 12 число. Мы заново созванивались с клиникой, с представителями клиники, то есть кураторы. Они сказали, что ничего страшного, мы будем клинику держать в режиме, то есть неделю-две они смогут подождать, то есть главное собрать эту сумму. Ще рік тому Валентин непосидючий та відкритий професійно займався футболом та мріяв про спортивну кар'єру. За рік хвороба у хлопця відібрала багато сил, однак не жагу до життя та подальшої боротьби. Сил особо нету, ножки болять, спина болить, бо болі жмуть. В основном сижу, телевизор смотрю, иногда лежу. Хочется верить в лучшее, хочу выздороветь, вернуться к прежней жизни. Ольга Клюєва, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер, Кременчук. Якщо ви хочете допомогти Валентинові, на екрані зараз реквізити банківської картки для переказу грошей. Ви можете знайти їх також на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».